На другому пленарному засіданні восьмої сесії Виноградівської районної ради були присутні 26 депутатів. Найбільш обговорюваним було питання про районний бюджет на 2017 рік. У ньому передбачено ряд нововведень: витрати на утримання шкіл, заробітна плата господарського персоналу та оплата енергоносіїв медичних установ, що оплачуватимуться з районного бюджету. Дещо можна буде покрити за рахунок дотацій та субвенцій. Умови бюджету погані, але на протязі року ми їх маємо покращувати. Значить, на це все власні кошти, базова дотація і додаткова дотація, освітня, медична субвенція. Це все в нас становить 498 мільйонів гривень. Начальник фінансового управління назвала і суму дефіциту по заробітній платі. В цілому по районному бюджету дефіцит зарплати складає 23 мільйони гривень. По охороні здоров'я це 8 мільйонів, це рівно одномісячна сума, груднева сума заробітної плати. По техперсоналу шкіл це майже навіть більше, як 3-місячна сума. Тож з мінімальною кількістю необхідних голосів бюджет все-таки затвердили. Не менше уваги депутати присвятили іншому важливому питанню, а саме хоспісу, його введення в експлуатацію та передачі в управління Департаменту соціального захисту облдержадміністрації. 20-го числа даний об'єкт введений в експлуатацію, копія декларації наявна. Тобто повністю до експлуатації зареєстрована. Він зареєстрований, його назва – офіційна будівля медичного призначення «Хоспіс». Тобто воно здано в експлуатацію. І після переговорів, після звернення до обласної адміністрації, обласної ради, тільки що прийшов лист від Геннадія Геннадійовича Москаля, що відповідно до спільного листа обласна державна адміністрація погоджує передання в оперативне управління будівлі такої-то, розташованої за адресою місто Виноград, вулиця Кривуляка, 5. Однак щодо хоспісу залишилося більше питань, як відповідей. Цей заклад був побудований за грантові кошти. На це польська сторона виділила більше 800 тисяч євро. При звітуванні за використання цієї суми поляки не прийняли освоєння 200 тисяч євро. Близько 80 тисяч є на рахунку, що не витрачає, оскільки термін їх освоєння минув. Але звідки взяти ще 120 тисяч – незрозуміло. І хто повертатиме цю суму – невідомо. Тим не менше, хоспіс передали Департаменту соціального захисту ОДА. На мою думку, поки правоохоронні органи комісії будуть розбиратися, поки обласна адміністрація готова забирати від нас це приміщення, його треба передати. А всі інші нюанси, хто скільки як потратив, то хай займається комісія і компетентні органи. І на завершення сесії голова Виноградівської РДА повідомив про прийняте на сесії міської ради рішення про заборону з 1 лютого 2017 року ввезення сміття у місто Виноградів з населених пунктів району. Тож тепер сільські голови з депутатами мають вирішити, куди з нового року дівати побутові відходи.